Тема дня в прямому ефірі на Суспільному. В студії працює Ольга Снісарчук. І далі говоримо про вихід з політичного карантину. Як ви вже знаєте, Верховна Рада вийшла працювати наповну, щоправда, без турборежиму, але все ж таки працює вже під куполом. В звичайному режимі президент скликає на завтра прес-конференцію з нагоди своєї першої річниці від інавгурації. Ну і також скандал з Дмитром Гордоном. Усе це будемо обговорювати в нашому прямому ефірі впродовж наступної години. Щодо Дмитра Гордона, він взяв інтерв'ю як інтерв'єр в ватажка терористів російських і цим спричинив чергову бурю, бурхливе обговорення. Перед тим, я нагадую, було інтерв'ю з Наталією Поклонською, яка себе називала прокуроркою окупованого Криму. Як він пояснив свої дії? Давайте послухаємо. Інтерв'ю з Наталією Поклонською та Ігорем Гіркіним були зроблені мною у співдружності з українськими спецслужбами. Таких інтерв'ю не робив ще ніхто. І в Україні ніхто їх ніколи не допитував щодо злочинів з їх участю. Флешки з матеріалами їх інтерв'ю знаходяться в Гаазі. І покази цих двох людей будуть одними із основних доказів на процесі в Гаазі по справі про анексію Криму та конфлікту на Донбасі. Службі безпеки від такої співдружності відхрещується. Давайте слухати. Служба безпеки України повідомляє, що проведення інтерв'ю з Наталією Поклонською та Ігорем Гіркіним, Стрілковим, є ініціативою журналіста Дмитра Гордона. Між тим, вся інформація, озвучена в цих інтерв'ю, вже детально аналізується співробітниками Служби безпеки на предмет її використання як додаткових доказів захоплення Російською Федерацією території України та фактичного розв'язання війни на сході нашої держави. На зв'язку зі студією вже є наші гості Олексій Гончаренко, який представляє фракцію «Європейська солідарність», народний депутат, і також експерт з комунікації Дмитро Сіманський. Одразу почну із запитання. Як ви вважаєте, з якою метою було взяти це інтерв'ю Гордона у ватажка російських терористів? Починаємо з Дмитра. Все просто. У пана Гордона, як у, я не знаю, хотів сказати журналіста, але якось язик не повертається, як у медіа-діяча, є своя певна аудиторія, які цікаві домисли, думки, вибачте на цьому слові, і спогади російського терориста. Тому пан Гордон бере інтерв'ю то в Поклонської, то в Стрілкова, то, не знаю, завтра в кого він там піде брати. Олексію, до вас таке саме питання. З якою метою, на вашу думку? Насправді Гордон каже, що він це зробив разом з українськими спецслужбами. Я бачу в коментарі і Генеральної прокуратури, в тому числі заступника Генерального прокурора Мамедова, який каже, що це буде потрібно і корисно для слідства. Тож я сподіваюся, я хочу вірити, що він брав це інтерв'ю з метою допомогти українським правоохоронцям. Хоча все одно мені особисто неприємно бачити в українському телепросторі ані Поклонську, ані Гіркіна, які з ног до голови облиті українською кров'ю. А Дмитрій, як ви вважаєте, чи може бути така співпраця, ви людина, яка себе вважає журналістом, із українськими спецслужбами? Тут можемо згадати, до речі, приклад з Аркадієм Бабченком, який теж співпрацював в певний момент із спецслужбами, я маю на увазі історію з його інсценізованим вбивством. Мені здається, що нам варто і в цій дискусії, і в історії з Бабченком, і в якихось інших історіях розрізняти, чітко домовитися про дефініції. Співпраця з спецслужбою або робота на користь спецслужби, або використання спецслужбою того, що робить журналіст для інтересів спецслужби. Ну, тут великий, так би мовити, є спектр різних форм взаємодії. І там, де це відбувається на якихось паритетних, рівноправних засадах, і там, де людина, так би мовити, з його відома чи без його відома використовується спецслужбою. Тут великий простір для наших всяких міркувань. Скажу одразу, що в українських реаліях
дуже погано це все описано, дуже погано працюють журналістські стандарти, дуже все натягнуто з точки зору етики і з точки зору того, як регулюється і саморегулюється українське журналістське середовище. Ось про що важливо пам'ятати. Олексію, на вашу думку, власне, по-перше, за що міг дякувати заступник генерального прокурора і взагалі, наскільки це коректно? Ви, до речі, пробуєте себе, я так розумію, в ролі ведучого. Це не є журналістика в чистому виді, але все ж таки намагаєте себе спробувати в медіасфері. Тому цікава ваша думка теж. Дякую. Ну, насправді, дивіться, тут мені здається, що м'яч зараз на половині поля українських правоохоронців. Якщо дійсно з цих інтерв'ю вони отримують щось, що допоможе Україні в Гаазі, і а саме головне, про Гіркіна і Поклонську насправді все зрозуміло. Я думаю, що треба заочно засуджувати тут в Україні. А ось те, щоб вийти на політичне керівництво Російської Федерації, а саме на головного ідеолога всього цього Путіна. Якщо це допомогло б якось засудити Путіна та його найближчу кліку в Гаазі, то ну це було б супер. І тоді ціна того, якби потерпіти їхнє, ну їх бачити їх. Ну, це було б не страшно. Тут виникає інше питання, що, ну, наприклад, по Гіркіну. Його інтерв'ю вже вийшло, як воно задокументовано. Чому його зараз не прибрати з свого YouTube-каналу? Міг би це зробити Дмитро, він, на жаль, це не робить. Я би думаю, що це було б правильно зробити таким чином. Якщо, врешті, після цих інтерв'ю українська позиція правоохоронців українських не посилиться якось суттєво, то тоді це буде означати, що, ну, тут вже, скоріше, використали нас, і наших правоохоронців і спецслужби просто таким вторгненням в український медіапростір абсолютно людей, ну які Поклонська зрадниця, людина, яка фактично при якій почалася трагічна епопея Олега Сенцова, як при так званій прокурорці, яка переслідувала меджліс кримськотатарського народу і українських і кримськотатарських активістів. Ось тепер мені цікаво насправді, яким буде з цього вихлоп з боку українських спецслужб. Це дійсно це щось серйозне, чи це не дуже серйозно? Чи може йтися про легітимізацію цих персоналів наостанок, щоб завершити цю тему і перейти до нашої наступної, Дмитре? Ні, в жоден спосіб. Бачите, те, що робить Гордон, воно ж впливає тільки на доволі незначну частину українського суспільства, для яких і так діячі на кшталт Гіркіна чи Поклонської – це цілком пристойні, нормальні люди. І їхнє ставлення до Гіркіна і до Поклонської в жоден спосіб не зміниться. Рівно так само воно не зміниться у переважної більшості українців, які їх вважають зрадниками, вбивцями і негідниками. Ну і давайте до нашої наступної теми. Завтра у нас річниця інавгурації президента Зеленського. Я нагадую, що торік він багато виступав і анонсував свою діяльність. Можемо нагадати одну із обіцянок про те, що українці більше не плакатимуть. Моє обрання доводить, громадяни втомились від досвідчених, системних, надутих політиків, які за 28 років створили країну можливостей. Можливостей відкатів, потоків, дерибанів. Ми збудуємо країну інших можливостей. Протягом свого життя я намагався робити все, щоб українці посміхалися. Це я відчував так серцем. Це була не тільки моя робота, правда, це була моя місія. Наступні 5 років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. І одразу запитання до гостей. Починаємо з Олексія. Тепер, Олексію, наскільки, на вашу думку, вдається президенту виконати цей анонс? Ну, моя особиста думка, що цей рік втрачених можливостей. На жаль, посміхатися довелось багато, але ця посмішка сумна. Коли, вибачте, в нас Зеленський привів в парламент гвалтівника неповнолітньої, коли ці слуги народу там замовляють повіз сесійної ради, пропонують продати собаку, щоб сплатити за газ. Коли він обіцяв кінець епохи кумовства, а фактично весь 95-й квартал розсівся по всіх ключових державних посадах, він обіцяв кінець епохи бідності,
а Україна стрімко летить в прірву бідності. Він обіцяв кінець епохи жадібності, але ми бачимо корупційні скандали в його оточенні, серед слуг народу. Ну, тобто всі ті обіцянки, які він давав, вони фактично не виконані. І не знаю, тут уж плакати чи не плакати, але радіти точно нема чому. Дмитре, а на вашу думку, наскільки Володимир Зеленський справляється із тим, що він анонсував, і, можливо, відреагуєте на ті закиди, які прозвучали від Олексія? Бачите, українці переважно не поділяють думку пана Гончаренка. Вчора якраз вийшли найсвіжіші результати соціологічних опитувань. Це не самовито, це абсолютно ніколи не бачений рівень підтримки політика, президента і його політичної сили через рік після приходу до влади. Ніколи такого в українській історії не було, щоб українці продовжували підтримувати ту людину, яку вони рік тому обрали. До речі, що важливо, якби вибори відбувалися зараз, то Зеленський набрав ще більше голосів виборців, ніж це було рік тому. Ну, у нас, до речі, є це опитування. А можна я коментар? Давайте коментар, а далі ми покажемо. Дякую. Власне. Ну, по-перше, я пропоную дивитися, якщо ми вже спираємось на це опитування, то давайте нагадаємо, що 51% громадян сказали, що країна розвивається в неправильному напрямку. Таких було 17%, в три рази менше минулого вересня. Що ви кажете про політичну силу, то «Слуга народу» минулого літа набрав 43%, зараз люди дають 34%. Наприклад, моїй політичній силі «Європейська солідарність» ми набрали минулого року 8%, зараз по цьому опитуванню маємо 14%, що майже вдвічі більше. Тож я не сказав би, що є якась несамовита історія. Люди переважно кажуть, що країна рухається не туди, рейтинг політичної сили президента падає. Але дійсно в наших людей є така історія «Цар хороший, боярі плохі». Це вона ще працює, але я думаю, що, знаєте, треба рахувати цыплят по осені, вважаю. Тобто восени давайте подивимось на рейтинги Зеленського. На ваші слова реагує Дмитро такою посмішкою. Насправді цікаво, чому вже порахували курчат? Ні, дивіться, я ж не залучений до політичної боротьби. Я добре розумію пана Гончаренка на його місці, на місці його політичної сили, яка стрімко котиться в забуття, як і всі інші старі політичні сили. Зверніть увагу, рейтинг Зеленського трохи просів, рейтинг «Слуги народу» трохи просив, але рейтинги його конкурентів не збільшилися. Більше того, в другий тур, якби вибори відбувалися цього тижня, вийшов би не пан Порошенко, попри всі переможні реляції пана Гончаренка, а вийшов би пан Бойко. Ну, це така дуже цікава дискусія про політтехнології і соціологію, але для нас з вами очевидно, що українці і далі довіряють новій владі. Так, вони засмучені кризою, вони засмучені, налякані пандемією світовою, але навіть в цих умовах вони переважно довіряють новій владі і очікують від неї того, що вона буде робити те, що обіцяла. Олексій, як ви поясните такий феномен? Можливо, у вас є відповіді на ці речі, про які говорить Дмитро, що попри все, все ж таки в другий тур і в другому турі перемагає Зеленський? Ну, стрімко котиться в небуття, і тільки що навів цифри, що рейтинг нашої партії подвоївся з минулого літа. Якщо це називається стрімко котиться в небуття, ну, добре, це думка пана експерта. Що стосується, чому люди дають сьогодні такі цифри, ну, я вже відповів на це насправді, що люди рік дають ще можливість Зеленському себе проявити, але в реакції на його політичну силу і на те, що відбувається в країні, вони вже чітко вказують на своє незадоволення. Крім того, не забувайте, що феномен карантину і епідемії, він вплинув у всьому світі і збільшив рейтинги діючої влади, що в Америці, що у Франції. Це зрозуміло, тому що люди злякалися, люди зрозуміли, що влада в певні моменти є дуже необхідною і певним чином об'єднуються навколо цієї влади. Але це випробування, воно завершиться. А далі люди поставлять запитання, як влада реагувала на це випробування, а чому в нас ми закуповуємо медичне обладнання вдвічі дорожче, ніж воно коштує, а чому в нас такий безглуздий карантин, а чому стоїть місто Київ, не може ні їхати, люди не можуть нормально жити і так далі. Ці ж питання всі, вони нікуди не зникнуть, вони постануть.
стануть, і відповіді на них будуть бити по рейтингу Зеленського. Дмитро, чи погоджуєтеся, що рейтинги це можливо побити? Коротенька ваша відповідь, а далі все ж таки покажемо цю інфографіку, бо ми багато про неї говоримо. Глядачам, очевидно, теж цікаво подивитися. Справді важливо, коротка ремарка, справді важливо, як коронавірус і карантин вплинули на рейтинги окремих політиків. Зовсім не в усіх країнах криза пішла на користь рейтингам керівників цих країн. Є країни, де пішла на користь, то в тому числі, до речі, справді можна згадати там чи Францію, чи навіть Сполучені Штати. Десь трохи пішли, трохи допомогли, як Зеленському. А є країни, де рейтинги керівників країни, чільних політиків впали, і дуже добре впало. Розкажіть Путіну про те, що коронакриза не впливає на рейтинги. Отже, давайте подивимося, як українці голосували в другому турі. Нагадаємо, можливо, хто забув, це було в минулому році, тим не менш. І якби проголосували, якби вибори відбулися, зокрема, йдеться про другий тур найближчим часом. Офіційні результати другого туру виборів президента були такі. Порошенко – майже 25%. Зеленський набрав понад 73%. Якби українцям знову довелося голосувати у другому турі з цими ж кандидатами, то 25% підтримали п'ятого президента Порошенка, а 75% – чинного президента Зеленського. Ви говорите про те, що потрібен ще час для того, щоб українці зорієнтувалися. Власне, наскільки тут може йтися про цей обтяжений анамнез від попереднього президентства і ще більше попереднішого, якщо так можна сказати, я маю на увазі президентство Януковича, президентства Порошенка, на фоні якого, можливо, президент Зеленський поки що виграє, і скільки такий час приглядання може тривати? Олексію. Якщо це... будь ласка, я вам наведу одну цифру. Коли Порошенко став президентом в травні 2014 року, він отримав в державному казначействі 3 мільярди гривень. Коли він передавав країну Зеленському, він йому передав країну з 34 мільярдами гривень на рахунках. Сьогодні ця цифра 17 мільярдів гривень. Вона є дуже показовою. Звичайно, що президентство Порошенка припало на найскладніший період новітньої історії України. Російська агресія, війна, захоплення Криму, частини Донбасу. І все це впливало на людей, і людям воно дуже тяжко вдалося. Я дивлюсь зараз на дії Зеленського, але він би точно не впорався в той період. В той же час йому дісталася абсолютно інша ситуація. Вже стабільна країна з піднятою армією, з економічним зростанням. На жаль, він не зміг нічого з цим зробити. При ньому почалося економічне падіння, санкції проти Російської Федерації хитаються. Він обіцяв людям, що буде мир, миру немає, стріляють надалі і гинуть українські військові. Те, що я кажу, воно ж мене не радує. Я, знаєте, хоч я в опозиції до Зеленського, я був би радий, якщо б в нього все вийшло, і ми б жили сьогодні в іншій країні, в якій економічне зростання, мир і так далі. Але нічого цього немає, я даю цьому оцінку. Бо, як бачу, 25% теж дають. І інші люди і мають іншу думку, це їхнє право. Дмитре, тепер ваша відповідь. Наскільки ви, по-перше, погоджуєтеся з цією тезою? Ну і, звісно, чекаємо відповіді. Ваш прогноз, скільки займає часу приглядання українців до нового президента? Якщо б я говорив як цинічний політтехнолог, я би сказав приблизно так. Петро Порошенко створив Зеленському або будь-якому іншому своєму наступнику надзвичайно вигідне тло. Наступнику Порошенка треба зовсім небагато, щоб його підтримували українці. Треба не призначати своїх кумів керувати Укроборонпромом, щоб там виникали один за одним корупційні скандали. Не треба укладати рішення такі, які вигідні Ахметову, і внаслідок чого виникає Роттердам плюс. Українці, принаймні перший рік, вірять Зеленському і не бачать за ним якогось корупційного корисливого шлейфу. А як так може трапитися, Дмитре, попри те, що є неодноразові розслідування, є скандали із кумами і з продовженням діяльності Ахметова? Дивіться, в чому феномен?
Я ж кажу, якісь розслідування помічаєте ви, щось помічає пан Гончаренко і фракція Петра Порошенка в Верховній Раді. Але для українців, для переважної більшості українців, президент Зеленський лишається і далі особисто чесною людиною і некорисливою людиною. І повторюся ще раз, це його надзвичайно вигідно відрізняє від його попередника. Це все, що я можу сказати з приводу, ще раз повторюся, несамовито високого рівня підтримки для президента Зеленського і його політичного. Дмитрий, але Олексій тянув руку, поки ви відповідали, тож надаємо слово вам. Ні, ну я просто відреагую. Як треба робити це. Вибачаюся, але ну про що ми взагалі кажемо? Коли СБУ очолює Баканов, який є кум, сват, брат, друг Зеленського, Національна Рада цілком з його людей складається, Центральна виборча комісія, яку оновив Зеленський, чи порушивши закон, вона собі сьогодні бере зарплату по 200-300 тисяч гривень на місяць, незважаючи на всі завіряння Зеленського, що буде 47 всіх і так далі. Ну і всі ці кварталівці, які сидять в Верховній Раді безкінечні, юзики і інші. Ну про що ми кажемо? Такого рівня кумовства, сватовства, братовства, як зараз відбувається, просто ніколи ще не було. Ніколи. Ну ось і все. Тому це ж очевидний факт. Ви кажете, ви згадували Ахметова. Давайте згадаємо Коломойського, який контролює Центренерго, і з яким якесь йде чи то боротьба, чи то в піддавки грають навколо Приватбанку, який себе шикарно почуває, олігарх Ігор Коломойський. Ну і так далі. Тож, ну рано чи пізно всьому цьому буде дана оцінка. Це немає в мене жодного сумніву. Дмитре, ну і цікава все ж таки ваша думка про кумів. Я бачила, підраховували навіть кількість кумів. Тут не йдеться та про те, в кого більше кумів у владі, але тим не менш, у що це може вилитися і чи зрештою може? Важко справді прогнозувати. Бачите, супротивники Зеленського уже рік йому і Україні обіцяють там ледь не щотижня новий Армагеддон. І гривня, і долар по 100 гривень, і здачу інтересів України Росії оптом і в роздріб. Але, принаймні, станом на зараз нічого такого не відбулося. Криза справді добряче гепнула по Україні. І далі навряд чи буде аж надто краще. Як пройде цей шлях українська влада і українська опозиція, і українське суспільство? Це є велике питання. Справді, десь на осінь, на місцевих виборах подивимося. Але, чесно вам кажу, станом на зараз я не бачу реальної альтернативи президенту Зеленському і слугам народу з точки зору політики. Я не бачу той політичний проект, який може забрати зараз у слуг народу і у Зеленського політичну ініціативу і політичну перевагу в країні. А мені цікаво, завтра у президента Зеленського прес-конференція присвячена річниці від своєї інавгурації. Що би ви запитали у президента Зеленського, якби у вас була така змога? Почнемо з Олексія. Та я би вам поставив всі ті запитання, які я перелічив, і про кінець епохи бідності, і кумовства, і жадібності, і про війну, яку він казав, що достатньо просто припинити стріляти. І про його оманливу, незрозумілу поїздку в Оман, яку так ніхто й не зрозумів, що це було з чартерами за десятки тисяч доларів, і поїздка за мільйони гривень, і він розповідає, що оплатила частково дружина, а частково сам Оман. Ну і так далі. Ну таких же питань дуже багато. Я не знаю, йому можна ставити дуже багато запитань. До речі, дуже цікаво, яким буде формат завтрашньої прес-конференції. Чи буде можливість дійсно журналістів різних видань, які не контролюються Банковою, поставити ці питання? І чи буде він на них відповідати? Мені це дуже цікаво, як думаю, багатьом українцям. Дмитре, ви би що запитали в президента Зеленського? Чи вам і так все зрозуміло? Ні, я би спитав, як Рінату Ахметову вдалося перейти в спадок від Петра Порошенка до Володимира Зеленського, і чому саме цей олігарх і далі контролює українську енергетику. Мене це питання дуже тривожить, і я не розумію, як так сталося, чому Володимир Зеленський не хоче помічати монополізацію енергетичного сектору в Україні. Можливо, в Олексія є відповідь на це питання? В мене немає відповіді на це питання. Це одне з питань, які треба точно задавати, але їх надзвичайно багато.
Ну і наостанок, дуже багатьох розхвилювало у нас тут в ефірній апаратній. Завжди стежать за фоном, та? Ми тепер працюємо в онлайн-режимі і завжди дивляться, на якому тлі вмикаються до нас гості. От в Олексія космонавт, та? Якщо ми правильно побачили, чому такий вибір? Це ні, якийсь... там не космонавт. А що там, це, розкажіть? Це Сергій Корольов, якщо ви знаєте, це надзвичайно цікава постать, батько ракетобудування і світової космічної фактично програми. Він українець, я цим пишаюся. А це у ролі Френка Андервуда, Кевін Спейсі, є такий фільм «Картковий будинок», ось теж стоїть. А це випадковість, чи ви хотіли цим щось сказати? Ну, це стоїть в мене весь час, насправді. І, ну, якщо ми кажемо про Сергія Корольова, це нагадування нам всім, що ми є велика нація, яка здатна абсолютно на великі речі. Тобто ми запускали людину в космос. І сьогодні, коли ми якось дуже якісь дріб'язкові проблеми з великою натугою вирішуємо, я думаю, що нам треба пам'ятати, що наш потенціал є набагато більшим. Дякую дуже. На жаль, от Дмитра нічого не бачу поза спиною, тому... Слава Богу! Дякую за те, що... Жодних символів радянщини, як у пана Гончаренка, нема. Якщо для вас Корольов – це радянщина, то для мене Корольов – це видатний українець, до речі, який об'єднує всю Україну. Людина, я від багатьох ватників таке чув, да, я в курсі справи. Ну, мені здається, що у вас є якісь проблеми, якщо чесно. Відмовлятися від власного великих постатей у власній історії, абсолютно не політичних, це, знаєте, саме найбільший прояв якоїсь дріб'язковості. Дякую за те, що долучилися до нашого прямого ефіру. Це Дмитро Сіманський, експерт з комунікацій, та Олексій Гончаренко від фракції «Європейська солідарність», народний депутат. Ми на цьому тему нашу не завершуємо. Дякую. Зараз у нас коротенька рекламна пауза, чи може трошки довше є час заварити чай чи вечірню каву, долучатися до нас, тому що ми далі будемо обговорювати підсумки, власне, цього року президентства Зеленського. У нас будуть нові гості, серед них народні депутати, тож залишайтеся із нами. Продовжуємо роботу в прямому ефірі. Вже завтра президент Зеленський дасть відповіді на запитання журналістів в Маріїнському палаці. Таким чином він відзначає річницю від своєї інавгурації. Щоправда, я вже бачу в соціальній мережі Фейсбук, чимало моїх колег діляться повідомленнями про те, як тяжко проходити акредитацію, чимало з них вже отримують відмови. Побачимо, хто буде мати змогу ставити такі запитання. Ну, а поки що давайте нагадаємо, що саме він говорив українцям, коли отримав президентську булаву та інші атрибути. Є ще дуже багато бід, які роблять українців нещасливими. Це шокуючі тарифи, принижуючі зарплати і пенсії, болючі ціни, неіснуючі робочі місця. Це медицина, про покращення якої говорять здебільшого ті, хто ніколи не лежав з дитиною у звичайній лікарні. Це міфічні українські дороги, які будуються і ремонтуються тільки у чиїсь бурхливій уяві. Ну, а просто зараз ми рушаємо на фракцію пропрезидентської політичної сили. «Слуги народу» збираються ввечері, і наша журналістка Єлизавета Кротик вже перебуває на місці події, готова з нами поділитися інформацією про те, власне, можливо, з якого приводу, по-перше, зібралася, і, можливо, отримала Єлизавета вже відповіді на запитання від депутатів, що є предметом їхньої вечірньої розмови. Так, я зараз знаходжуся біля будинку, де саме збираються засідати депутати, і з якого питання, і яка причина засідання, ми пропоную зараз дізнатися в народного депутата Миколи Тищенко. Отже, Миколо, давайте декілька слів, які головні питання сьогодні збираєтесь обговорювати на засіданні? Ну, в першу чергу, це комунікація внутрі фракції, комунікація з правительством. Это очень важные для нас сегодня вопросы. Вопросы, что происходит в Киеве, что и меня в том числе интересует. Вопросы отключения горячей воды в Киеве,
Потому что в условиях коронавируса издеваться над людьми, еще отключать горячую воду, это вообще, считаю, просто беспредел. Интересуют вопросы, когда откроется метро, потому что я был одним из тех людей, который напрямую обратился к премьер-министру и фактически потребовал открыть метро. Вот. Премьер Денис Шмыгаль обещал, что вот в кратчайшие сроки метро будет открыто. Потом сегодня было, мы обсуждали вопрос инициативы открытия детских садиков. Вы знаете, что коллапс в этом вопросе тоже очень важно. Слышать и разбираться. Те очереди, которые существуют сегодня, электронные, ребенка невозможно оформить в детсад. Родители, семьи, молодые семьи тем более, не могут просто работать. Поэтому эти вопросы, такие вот человеческие вопросы, когда в Киеве киевляне начнут жить как нормальные люди, когда мы будем жить в своем собственном городе, просто по-человечески получать комфортную жизнь. Все эти вопросы, которые существуют, ми їх і розбираємо. А засідання фракції відбувається за закритими дверима, нікого не пускають. І чи завершилось воно ще, чи досі триває? Ну, ви знаєте, у нас же в фракції «Демократія» ми ввели такі нові порядки, нові условия роботи, де кожен може висказати свою точку зрення. Тому, звісно, це проходить все за закритими дверями. І ми там такої бурної дискусії. Дуже вам дякую. Отже, як ми бачимо, як ми чуємо, депутати будуть обговорювати дуже важливі питання. Будемо слідкувати за новинами далі і інформувати вас. Дякую дуже, Єлизавета Кротик. Продовжує стежити за перебігом вечірнього засідання фракції «Слуга народу». Ну, а є гість на включенні. Власне, депутати заходять на поки що на це зібрання. Запевняє, що спілкуватися будуть на філософські теми, як нам жити краще йдеться, звісно, про всіх українців. Ну, я долучаю до нашої розмови Олексія Кучеренка, народного депутата від фракції «Батьківщина», та Сергія Фурсу, інвестиційного банкіра. І з таким питанням до вас хочу звертатися. Дуже багато зараз говорив, ми перед тим, можливо, ви чули, президент Зеленський, про біди українців. Ну, і на вашу думку, наскільки йому вдалося зменшити за цей рік кількість цих перерахованих ним же минулого року бід? Розпочнемо з Олексія Кучеренка. Дякую за запитання. Воно, ну, безумовно, в першу чергу кожному українці, думаю, сам собі зараз відповість, що там за рік змінилося, поборови корупцію, там не чи не поборови, закінчили ми цю еру бідності, кого зробили, нас чи їх, там я вже сам запутався, кого зробили. А я от на конкретних прикладах, бо тільки що так само яскравий депутат від «Слуги народу» пан Тищенко, да, виступав, він у нас такий керівник штабу по Києву, якого штабу я сам не знаю, він сам, я думаю, не знає, ну якого штабу, бо до нього ходять люди, де велюру не їдять, але щось там обговорюють. В ресторан, я тут для наших глядачів поясню, бо не всі знають, можливо, такі назви. Всі знають, ресторан «Велюр», всі знають, всі заходьте там до Миколи Тищенка, там працює штаб, і там можна щось обговорити, як покращити життя в Києві. Да? Микола ж весь час, він каже, я киянин, а Болонський, там я народився, я тут все. От я би задав Миколі, колезі своєму, декілька просто простих питань. Пане Микола, а от за рік можна було прибрати тотальну корупцію в ДАБІ, це Державна архітектурно-будівельна інспекція, яка видає якісь дозволи на це незаконне будівництво і яка, по суті, справи, ну, вона сьогодні найбільш корумпований, чи один з найбільш корумпованих органів в Україні. От вже рік ви є, да? Попередники були поганими, всі знають про цю проблему, про незаконну забудову, несанкціоновані всі ці навантаження на місто, де не можна зараз ні жити, ні проїхати. Повністю погоджують. Що за рік зроблено? ДАБІ стала, думаєте, менш корупційною, да в десятки разів ще більш корупційною, я вас сьогодні. Пане Олексію, а давайте так, просто припасіть ці запитання, ми так по черзі, у нас і Сергій Фурса а чекає. Друге, можна я про тарифи, я ж люблю про тарифи. Ну, давайте, ми знаємо, це святе. Окей, давайте, про тарифи всі люблять. Да. От рік тому пан президент Зеленський сказав, що там з тарифами біда, повністю погоджує. Тепер дивіться, десь в грудні місяці він, в січні місяці він своїй фракції, своїм силовикам, своїй нацкомісії, це члени регулятора, які відповідають за тарифну політику, за тарифи по всій країні, він задавав питання, а як це так сталося, що ціни на газ впали радикально,
а нарахування іпотічних послуг. Як ви думаєте, він отримав, чи хтось в Україні отримав відповідь на це просте питання? Гарантую вам, що ні. Єдина людина, яка сьогодні все ж таки переконала Національну комісію, і ми зараз робимо перевірки позапланові, в тому числі і київських компаній, Євророконструкція та інших, це ваш покірний слуга. Але відповіді поки що немає. Окей. А як це так? Пане Олексію, давайте будемо розподіляти рівненько, намагатися принаймні час. Сергій Фурса, чи ви відчули кінець епохи бідності? І, можливо, у вас є відповіді на питання, які поставили наші попередні гості? Ну, я не чув питань ваших попередніх гостей. Я чув пана Олексій Тищенко. Кучеренко, так. Да, і чув цього Сократа і Цицерона наших часів пана Тищенка в поєднанні разом. Дивіться, стосовно питань, які ставив Зеленський, коли він там обрався, ну, це популізм, це просто був популізм. Якщо б люди очікували чуда, ну, можливо, вони дива цього чекали, не дочекалися. Але загалом, звісно, жодна проблема не вирішена, бо додалася ще кілька проблем. Перш за все, це хаос, повний управлінський хаос і повна некомпетентність влади. І це призводить, а, до того, що ну, ми не розуміємо дуже часто, що відбувається, а, б, є певною мірою повзучий реванш у вигляді відкату реформ. Да? Навіть зараз намагаються позбутися реформи ProZorro. Да? Ми вчора це чули від міністра економіки, як виявилося, ProZorro загроза українській економіці. І багато інших речей, так, наприклад, бажання відкатити медичну реформу, звільнення того пана Рябошапки, і плюс подальша олігархізація країни. Бо насправді пан Зеленський вже прийшов з тезою, що давайте деолігархізовувати, але вплив олігархів насправді дуже-дуже збільшився. І ми зараз бачимо, що навіть посади в уряді розподіляють, здається, по олігархічним квотам. І це не може не непокоїти, це вже непокоїть і наших західних партнерів, які також бачать, що є суттєвий відступ від шляху реформ. А давайте зараз подивимося, як українці оцінюють рік президентства Зеленського. Відповіді на ці питання отримувала соціологічна група «Рейтинг». Як громадяни оцінили перший рік президентства Володимира Зеленського? 1% відповісти важко, 4% оцінили навідмінно, 27% – добре, 37% – задовільно, 19% – незадовільно, 12% – жахливо. А якщо так грубо, то це на трієчку, чи, можливо, у вас є інша відповідь на це питання, пане Олексію? Як на трієчку? Я порахував 58%, в принципі, ну, задоволення. То я хочу сказати, то, мабуть, все нормально, то що ви задаєте питання про все, що коїться навкруги, то у вас все добре. Будь ласка, друзі, все нормально. Ви самі бачили, що обирали. Я в чому погоджуюсь з паном Сергієм Фурсою, хоча по реформах я з ним розходжусь діаметрально, але й мова не в тому. Я про втрату повного державного управління. От вам яскравий приклад. Я сьогодні був 2 години на засіданні цього антикризового штабу по енергетики, яку очолює пан прем'єр-міністр. І я зрозумів... У Тищенка, не в цьому штабі. В Кабміні. Як Тищенка мені не треба. Там у нього чай по 580 гривень, там це не хочу. От. І я, дивіться, що мене вразило повністю. Прем'єр і нова ТВО міністра, яку чомусь коаліція не призначила, до речі, коаліція починає вже і цього прем'єра, ви ж бачите, вони починають вже його там вже готувати дуже швидко. Дивіться, вони дійсно зробили певний енергетичний баланс, який мав би сьогодні застабілізувати ситуацію в енергетичній сфері. Але при мені прем'єр задає питання державній компанії «Укренерго», а вона йому і не підпорядковується. Вона каже, я не хочу виконувати цей баланс. Енергоатом каже, а я теж не дуже збираюсь виконувати цей баланс. Державна компанія «Центренерго», на якій сьогодні інший там олігарх сидить там і в борги її заганяє, а я теж не хочу виконувати цей баланс. Національна комісія з регулювання живе своїм життям. І я вам відверто скажу, мені шкода стала цього прем'єра і цього міністра. Я би хотів допомогти, в першу чергу, енергетиці і самим собі, розумієте? Але я бачу, що їм в нинішній системі координат буде дуже важко зробити. А коли я дізнаюся, що ще депутати починають там по 100 підписів там збирати під своїми там закликами, там щось вони хочуть регулювати, блоки, ядерні, неядерні, я розумію, що ми догралися дуже, ми доходимо до межі оцієї критичної втрати керованості країни.
Ну, це, власне, те, про що говорив Сергій Фурса. Та? Коротко сказав, що це хаос, ви тут погоджуєтеся. У мене таке запитання. Завтра президент Зеленський буде спілкуватися із журналістами. Чимало хто зараз отримує відмови. І мені цікаво, якби у вас була можливість задати запитання Зеленському, що би ви спитали, Сергій Фурса? Ну, я бажав би, наприклад, спитати, як так відбувається, що коли був корумпований режим пана Порошенка, Центренерго була прибутковою компанією, а зараз, коли повністю йде боротьба з корупцією імені пана Зеленського, Центренерго за рік перетворилася на абсолютно збиткову компанію. Це досить таке цікаве питання. Наприклад, чи я б волів запитати, що він робив в Омані, хто за це платив і з ким він там зустрічався. Бо насправді це питання національної безпеки і дуже кричуще важливе питання національної безпеки. Да, багато питань, але просто я не дуже вірю, що буде хоч якась конкретна відповідь. Але загалом це питання, які стосуються засилля олігархів, збільшення впливу олігархів і втрата керованості країни. Пане Олексію, а ви що би запитали? Ну, я, по суті, ще раз, я в цьому плані можу підтримати, бо дивіться, була прибуткова, стала збитковою, причому з величезними збитками, Центренерго. Енергоатом за 8 місяців уряду попереднього загнали в борги там на 5,5 мільярдів. Розумієте, дійсно, в збитки. Кожний місяць Енергоатом збитки на сьогодні. І це відбувається всюди. НАК «Нафтогаз», окрема компанія. Я, будь ласка, звертаюся, особливо після сьогоднішнього там, ну, такого не скандалу ще, але інформаційного приводу, да, стосовно певних контактів пана Порошенка з іншим, керма одним там лідером, ну, одним з лідерів там країни. А от що в НАК «Нафтогазі», як так сталося, що наробили стільки, всі заборгували сьогодні НАК «Нафтогазу», а він всі свої програми, як на мене, то провалив. Залізниця, ліземо туди, там суцільна проблема якась. З одного боку Лещенка, який отримує там величезні в наглядовій раді гонорари, з іншого боку там на 12 мільярдів заходить Рахункова палата та аудіти, знаходять зразу проблемні питання. Це по кожній сьогодні структурній компанії і по кожному сегменту. Медичну реформу я навіть так само, ну, на сьогодні не розумію. Так ми куди рухаємося? Робимо її до кінця чи відкатуємося назад? Тому що я запитати? Я би запитав єдине, що, шановний Володимир Олександрович, ти себе нормально відчуваєш, да? І ти розумієш свою міру відповідальності, да? І ти розумієш, от, де ти взагалі знаходишся і що за тобою країна. Оце для мене головне питання. І давайте зараз ще поглянемо дуже цікавий момент. Вирахували соціологи, коли поставили українцям питання, якого з президентом вони вважають найкращим, та перерахувавши всіх, хто був останні 20 з гаком років на головному кріслі. Давайте послухаємо ці відповіді, а далі ваші коментарі. І подумайте, як би ви відповіли на це питання. Серед усіх президентів Незалежної України 6% відповіли, що найкращим був Ющенко, 9% – Янукович. 12% респондентів сказали, що найкращий президент – це Порошенко. Кравчук набрав 13%. Чинний очільник держави Зеленський набрав 16%. Виграв Кучма. Його найкращим президентом України вважають 20% опитаних. Отже, в першу трійку увійшов Кучма, Зеленський і Кравчук. Пане Сергію, як би ви коментували, по-перше, це, і по-друге, за кого б ви віддали свої голоси в цьому переліку? Ну, я думаю, що це відображення, а ще збереження певного рейтингу пана Зеленського зараз, а б, знаєте, це коли дерева були великими. От ми були тоді колись молоді, тоді був якийсь Кравчук, якийсь Кучма, що там було, вже ніхто не пам'ятає, але було, напевно, добре, да? Бо молодість була і так далі. Я ставлю до цього рейтингу, я пам'ятаю, з якою ганьбою Кучма залишав свою посаду, з якою ганьбою там всі інші президенти залишали свою посаду. Тому я маю тут фаворита, але знову ж таки кажу, ми обираємо серед не найкращих варіантів, да? Ми обираємо найкращого серед найгірших, так чи інакше, тому що де зараз є Україна, те, чому ми бідні, це все результат управління. Недолугого управління країною, і це, на жаль, результат роботи багатьох президентів. Для мене все ж таки набагато більше, ніж інші, для України зробив Порошенко. Так чи інакше, тому що в нього він прийшов, напевно, найскладніший час. Питання армії, питання
оборони країни були дуже важливі. Плюс це відзначали всі наші міжнародні партнери. Все ж таки за часів Порошенка було зроблено дуже-дуже багато реформ, набагато більше, ніж за попередні роки. Тому для мене це є визначним, хоча я розумію, що Порошенка має ту саму систему цінностей, як пан Кучма, як пан Ющенка. Він з одного болота вийшли, але завдяки тому, що там згадували Байдена і так далі. Завдяки тому, що західні партнери нас примушували робити реформу, ми за часів Порошенка зробили найбільше, ніж за всі інші часи. От, я думаю, що так. Зрозуміло, пане Олексію, а хто ваш фаворит? Ви цьому списку як ви прокоментуєте? І особливо цікава ваша реакція на оцінки Сергія Фурса. Фаворитів в мене точно там немає. Єдине, мені самому цікаво відчувати себе частинкою цього нашого українського народу, який мудрий, здається, да? І от в результаті цей мудрий наш народ, ми з вами, да, отак розподіляємося, ми когось обираємо, потім ми задаємо питання, а кого це ми мером обрали, а кого це ми цим обрали. І в результаті Кучма, я пригадую, як його проклинали 15 років тому, це останній період його, розумієте, там Гангадзе скандали, все таке інше, а сьогодні бачите, я не знаю, репрезентативна ця виборка чи ні, може і так, я навіть сам дивуюся, що зараз відчуваю, я не знаю чітко, що в головах у наших українців. Єдине, до президентів в мене до всіх, без виключення, починаючи з Зеленського, в першу чергу, бо він зараз крайній, да, до нас ближче, в мене одна величезна претензія. Жодний президент не зробив повноцінного аудиту і не покарав винних, як обіцяв кожний в своїй передвиборчій кампанії, коли була його каденція наступала. І той самий Зеленський, який приходив як антипод, як вирок Порошенку, він сьогодні не вирок. Він же виправдовувальний вирок. І, по суті, я дивлюся по всім цим схемам, по НАК «Нафтогазу», по залізниці, по всьому, що відбувається в бюджетній сфері, по митниці і так далі. Все нормально. Естафетна палочка прийнята і передана. Тому для мене немає тут авторитетів. А стосовно реформ, я готовий і теоретично дискутувати з Сергієм, бо я розумію його логіку. Бо теоретично це дійсно не мов би реформи. Але як на мене жодна реформа не закінчена, жодну не можна вважати успішною реформою. А до яких реформ у вас питання? От Сергій згадував відкат по реформі ProZorro, та, яку хочуть просто навіть не відкотити, а скасувати. ЖКГ повний тупік, там просто ніхто не розумів, який блуд нас завела одна попередниця, там, яка, до речі, працювала і в тій команді реформаторській, і в новій команді. Енергетичний ринок – величезне питання сьогодні, повірте мені, величезне питання, бо хочеться, щоб там відбулася реформа, але я на сьогодні, мені важко спрогнозувати. Медицину не обговорюю, бо сьогодні всі на собі відчули, хай кожен сам собі дає відповіді, була реформа медицини чи ні. З армією, можу сказати одне, там не стільки реформа, перед армією знімає капелюха, перед захисниками вітчизни, але скоріше вони всупереч, а не завдяки владі, вони відмобілізувалися, наші збройні сили дійсно сьогодні стали дуже потужно організованою такою ланкою. Міліцейська, поліцейська, більше помпи, більше форми, ніж змісту якого, вибачте. Це мої оцінки, може ви не погодитесь. Децентралізація, дуже багато питань, бо вона не закінчена, і скоріше вона підняла питання про слабкість центральної державної влади на фоні не слабкості місцевих органів влади, а там вакуум владний. А давайте просто тут поставимо три крапочки. Можливо, Сергій Фурс є предмет дискусії, да, до цих реформ, які ви згадали. Власне, що має все ж таки більше плюсик та більше позитиву, ніж негативу із згаданим Олексієм Кучеренком реформ? Із згаданих, я думаю, по-перше, треба згадати, що медицину та зробили тільки першу ланку, а другу, з якою зараз всі зіткнулися, вона досі була не реформована і мала почати реформуватися з 1 квітня, але саботується. Децентралізація, я думаю, скоріш позитивна, але з тих реформ, які зроблені і зроблені дуже вдало, це банківський сектор, це реформа фіскальна, тобто макрофінансової стабілізації. Ми до початку коронавірусу бачили, як суттєво досить довго
знижувалося наше боргове навантаження завдяки бюджетній реформі, завдяки тому, що там був чудовий контроль з точки зору видатків. Ну, в плані не чудовий контроль, у нас не було чудового контролю, але ми багато років жили з мінімальним дефіцитом бюджету. То теж ведення системи ProZorro є однозначним позитивом, найбільшим, я думаю, позитивом серед усіх. Це найбільш важливі реформи, які були зроблені, і от, результат банківської реформи бачимо зараз. Нас Але ми з вами говоримо про реформи президента Порошенка. Президента Зеленського ви могли би відзначити? Я не знаю жодну реформу президента Зеленського, насправді. Я бачу, як він намагається відкачувати реформи, відкатувати назад, да? Але жодної реформи він не робить. Да? В нього, розумієте, в нього немає світогляду ніякого з цього приводу, тому реформ не робиться. Ну, от реально, не було жодної реформи, є тільки намагання відкатити якісь певні реформи назад. В нас були обіцянки критично важливих реформ. Це судова реформа. Чому в нас немає інвестицій в країну? Тому що немає верховенства права. Судова реформа найбільш болюча, найбільш критична, і поки що немає. І реформа правоохоронних органів. Це перш за все було, говорилося про реформу СБУ, про те, щоб СБУ не приходило до бізнесу. Але ми бачимо, що навпаки СБУ посилює позиції. Те, що воно подає, воно прямо протирічить тим бажанням. СБУ досі залишається тим катом, який зупиняє бізнес, починаючи з перших місяців президента Зеленського, коли СБУ почало приходити на Криворіжсталь і щось там доїти компанію, щоб вони купували швидкі якісь, да? Як робили це українські олігархи. І продовжуючи зараз СБУ, коли вони на Новий рік писали листа Приватбанку, державного Приватбанку, де є нормальний менеджмент, де вони писали, ай-яй-яй, не треба подавати позови проти пана Коломойського. А у нас одна хвилиночка, і хотілося б почути, можливо, пан Кучеренко знає реформи і міг би просто зосередитись на тому, які реформи президента Зеленського вам би хотілося відзначити. Реформи президента Зеленського? Так, за цей рік, можливо, ви знаєте реформи? Сергій Фурса не знає. А я у вас запитую, можливо, ви знаєте? Я не дуже відчуваю на собі там реформи. І, як на мене, то Зеленський сьогодні визначається, чи дійсно продовжувати, чи не продовжувати, а зворачувати. І я би тут, ну, по кожній реформі можна дискутувати фахово, і треба фахово дискутувати, бо тут спірні питання. А от що стосується реформ нинішньої команди, ну, вибачте, я щось не можу пригадати за рік Зеленського. Як на мене, от, ну, щось таке. Але дуже багато хороших відеороліків, таких фахових, звернення до народу, це в цьому дійсно прогрес є, це такий позитивно. Тобто через ролики ми спілкуємося. Це все, ну, я сарказмом кажу, ви ж розумієте, мабуть. Тому я не дуже схвально оцінюю цей рік, але люди, ви ж бачите, що вони сьогодні вважають його поки що успішним президентом. Дякую дуже. Дякую. За себе сам відповідатиме президент вже завтра на своїй прес-конференції, яку ми, до речі, будемо транслювати наживо. Я дякую своїм гостям, дякую Сергію Фурсі та Олексію Кучеренко. Ми будемо стежити разом з вами за тим, як відповідатиме президент на запитання тих журналістів, які матимуть змогу пройти на цю прес-конференцію в Маріїнський парк і поставити свої запитання. І, звісно, будемо аналізувати їх, і мої колеги зроблять це завтра вже і в нашому марафоні, і в темі дня. Гарного вечора.